У совиному гнізді саме тут наразі триває відкриття «Слобода Фесту». Понад 100 культурних подій чекає закарпатців в рамках «Слобода Культ Фестивалю». На відкриття мистецького фестивалю Закарпаття відвідав міністр культури України Євген Нищук. Каже, такі заходи, як «Слобода Культ», зближують Україну. Мене переповнюють добрі враження. Почав я з знайомства ще більшого. Звісно, я бував в Закарпатті, мав колись честь тут бути в творчій діяльності з виставами, але я сьогодні побував і в художньому музеї Закарпаття, в музеї архітектури і побуту, де ще раз пересвідчився, наскільки багатим є Закарпатський край. І, власне, коли ще раніше я зустрівся з організаторкою «Слобода Культ», які до цього робили проекти «Дон Культ», «Галіція Культ», так? І оця ідея презентації Слобожанщини, великої Слобожанщини, яка з крайнього сходу їде на крайній захід, так? Мені видалося це просто неймовірно прекрасною ідеєю. Я сповідую зараз цю ідею в пріоритеті своєї діяльності, власне, Міністерства культури, тому що тривалий час була зумисна практика так званої насаджування стереотипу, що Україна є дуже різною в тому сенсі, що чи зрозуміють українці українців. Або схід – це є схід, це одна культура, а, мовляв, на заході інша, на півночі ще інша, а ще десь ще інша. І отут дивовижна можливість через засоби культури, через митців, через художнє мистецтво, через літературу, через театр, через музику, через просто можливість зустрітися одне з одним, зруйнувати ці стереотипи і ці міфи. Це можливість познайомити і зблизити одне з одним з рештою українців. Як я сьогодні на початку сказав, пізнати, познайомити Україну з Україною. Ні, їх завжди буде мало. Але разом з тим можна сміливо сказати, що останнім часом на це звертають увагу. І зараз ті фестивалі, ті події мистецькі, які відбуваються, вони якраз і зосереджені на тому, щоб зблизити один одного, щоб подолати якісь міфи, які нам тривалий час нав'язували. А зрештою дати можливість збагатитися своєю мультикультурністю, своєю багатогранністю, особливістю кожного регіону. Як з цим бути? Як дати можливість вільного доступу, рівного доступу до культурних послуг, до свого етнічного розвитку, до свободи, зрештою? До свободи – це найголовніше. Ми говорили і в обласній державній адміністрації, і місто говорило про те, що це справді дуже цікавий об'єкт, цілісний урядовий квартал, який зберігся в достатньо високому відсотку в своїй первинності. А отже, може претендувати, є ті ознаки особливостей, які дають можливість підготувати, можливо, майбутньому номінаційне досьє для включення теж в список ЮНЕСКО. І я думаю, що оцей намір всіх обласної державної адміністрації, міста, обласної ради в тому, щоб і рухатись в цьому процесі, це дуже позитивний намір. Хотів позбуватися оцього стереотипу, що ми сиротки, що нам нічого не дають. Я, можливо, би без зайвої скромності сказав, що і конкретно назвав приклади, так? Питання не в тому, що в нас, коли я був в 2014 році за першої каденції, було 2,5 мільярда на культуру, тепер в нас понад 6 мільярдів. Тут інше питання. Мені будь-хто скаже з фахових людей, адже більшість коштів все одно з'їдає зміна курсу, зміна тарифікації комунальних послугів, а отже споживання і видатки на, ну, власне, не на розвиток, а на функціонал, так? Там збільшення зарплат і все інше. Але з-поміж того з'явилися нарешті гроші саме на розвиток.
Звичайно, що це не ті гроші, які б хотілося. Але в нас на кіно було 29 мільйонів, тепер це мільярд. Це є суттєва різниця саме на розвиток української кінематографії. У нас нарешті з'явилися кошти на закупівлю музичних інструментів по музичних закладах, консерваторіях, академіях і школах. У нас нарешті закуповуються спеціалізовані там засоби навчання для гончарства, наприклад. Тому що, коли ми казали, в Опішні є унікальна школа-інтернат нашого гончарства, а елементарного кола, на якому треба було вчити дітей, його вже не було за 25 років незалежності України. І ми нарешті це закуповували. Так, це шлях не одного року. Так само, коли ми сьогодні обговорювали поновити можливість закупівлі сучасного мистецтва, фондів художніх музеїв наших художників і так далі, і так далі. Це дуже важливі елементи. Коли ми говоримо, що цього року Україна приєдналась до Європейського року культурної спадщини, ми нарешті почали давати кошти на реставраційні роботи, не забудови, а реставраційні роботи наших об'єктів культурної спадщини. У нас зараз є низка інших шляхів отримання коштів. Це входження Міністерством культури в європейські гранти, культурні маршрути, креативна Європа, яка почала серйозно функціонувати, і зараз чимало грантів, які отримують мистецькі проекти, йдуть через культурну креативну Європу, яку ми добилися того, щоб отримати кошти від Мінфіну, щоб ми ввійшли в цю програму. Зараз в нас є, по-перше, гранти, які проводяться різними спілками, де ми дали більші кошти, зокрема спілкою художників, де проводяться конкурси на кращі дебюти, скажімо так, в частині молодого художника. Є також, коли я говорив про кіно, є окрема програма дебютів для молодих кінематографістів.